Всім привіт! Сьогодні вибралися з вами на річку на рибалку. Це річка Одра. Тут у нас глибоко, близько 6-8 метрів. Так, сьогодні всі наші заморозки йдуть в хід, але будуть ще деякі речі. Що це? А це у нас горох і кукурудза. Думаю, як крупна фракція має бути те, що треба для рибки. Так як ловимо сьогодні там, де глибоко, тут, я думаю, метрів 6-8, то будемо це все замішувати на меласі. Треба обережно, щоб не перезволожити. Так, ну рибка від такого подарунку сьогодні прямо має балдеть, я так думаю. Все добре перемішуємо і даємо, нехай ще трішки постоє, набере вологу. Кашку ви вже бачили. Сьогодні ми будемо намагатися зловити велику рибу, тож багато крупної фракції. З наживки в нас пінка, з наживки в нас хробак. Тож зараз даємо на точку близько 5-8 годівничок, чіпляємо повідець і починаємо рибалити. Добре, так як ми націлились на крупну рибу сьогодні, то повідець 0,12, але все одно з фідергамом. І гачок 14 розміру і з такого більше грубшого дроту. Трошки вітер піднімається, цього я взагалі не хотів, якщо чесно. Але вже маємо, що маємо. Погоду під себе не підлаштуєш, всі це знають. Добре, що він трішки збоку, а не в лице нам дує. Це із приємних моментів. Перші закиди будуть швидкі перезакиди. Будемо пробувати спочатку пінкою, а потім, якщо буде щось відгукуватись, будемо туди підсаджувати хробака. І що? Даємо прикормки. Перший закид і, я думаю, зробимо поки що собі бутрик, чай і перекусимо. Точку тільки закормили. Я думаю, треба деякий час вичекати. Такий на сьогодні план. Повідець у нас десь 60 см. Чому я завжди кажу десь? Тому що я міряю завжди метр, а потім іноді їх укорочую. І це все на око. Ну і погнали. Ну, бачите, воно як завжди сів пить чай, а там уже на покльовки. Ох. Попили чаю. Треба, коли пити чай, просто не закидувати. Не знаю, чи щось є, якщо є, то дрібне. Так, щось там тянеться. Але слухайте, вітерець подув, прямо так неприємно стало. Густерка, отака маленька. І це ж треба було, влучило прямо в відро. Так, пінка на місці, кашу. І закидаємо знову. Годівнички використовуємо сьогодні великі, для того, щоб максимально нагодувати точку. Почав я з 56 грамів і, в принципі, поки що стоїть. Течії майже немає сьогодні. Не знаю, добре це чи погано. Зараз будемо бачити. Так, вітер змінюється. Тут один, там інший.
І то летить куди треба, а то трішки не долітає. Нічого, зараз прилаштуємося. Якщо що, в мене є металеві годівнички, вони краще літають, трішечки тяжкіші і буде, думаю, те, що треба. Бачите? Це тільки впала годівничка. Але я хочу чаю попити. П'ємо чай. Просто поки я п'ю чай, можете насолоджуватись покльовками. Як гарно довбе. До речі, фрикціон треба відкрутити, бо я поки годувався, тобто годував точку, я його закрутив, треба відкрутити, зараз не забути. Бо якщо буде та риба, за якою ми приїхали, і фрикціон буде закручений, то вона просто з'їде. Що там, те ж саме? Так, така сама. Ну, це добре, що рибка вже стоїть на точці. Це головне. Якщо є маленька, підійде і здорова. Щось дивився я погоду і таке враження, що не дивився. Мало бути 25, сонячно, трошки вітер, а вітер є трішки сильний. Ну як, не так, щоб дуже сильний, але він холодний. І я вдягався, зовсім не на ту погоду, тож довелося взяти, в мене така типу ковдра лежить у машині. Якраз от на такі випадки, коли треба... Ой-ой-ой, щось там прямо... Оу, щось наче крупніше є. Ох, як брикається там. Так, це має бути краще, ніж ті попередні дві штучки. Знаєте, чому може бути таке відчуття? У мене кормушка була 56 грамів, я зараз поцепив 80 і більш закриту. Можливо, через це мені здається, що там більша рибка. Хоча хто його знає. Ух ти, що там? Ні, дійсно, більша рибка. Ну і початок ось такого лящика. До речі, що цікаво, що він злетів з гачка зараз в садку. Тому якщо зараз це повториться, то доведеться змінити гачок на інший. Пару слів по сьогоднішнім снастям. Вудлище у нас від компанії Flagman. Це Force Active у розмірі 3,60 з тестом до 130 грамів. Катушка Flagman S-River, якщо не помиляюсь, це у нас так 5000. Давно рибачу, це в принципі перший мій фідер, з якого я починав свій шлях. На ньому переламав майже всі ківертипи, там в комплекті було 3, 2 я зламав. А чому не зламав третій? Тому що він дуже товстий, дуже грубий, і я його майже не використовував, тому він залишився цілий. Я вже сюди 2 інших ківертипа докупляв. Плетенка основна у нас 0,1. 0,1 чи 0,01? 0,1. І трішечки у нас є, як же вона називається, оцей в кінці відрізок у розмірі, якщо не помиляюсь, 1 чи 1,5 вудлища. Там у нас 0,14 плетенка. До речі, напишіть в коментарях, як називається цей відрізок на самому кінці, тому що в мене вилетіло з голови. Зробив зараз ще один закид, це другий. І поки що якось тихо, але піднявся вітер, вітер став більш сильніший. І зараз, як бачите, вийшло сонечко, трішечки вже в спину підігріває. Чому я не можу не радіти, тому що, як я казав раніше, трішечки прохолодно стало. І навіть гарячий чай не врятував ситуацію. А сонечко зараз вийшло, стало більш приємно. І сподіваємося на вдалий кльов. Якщо вам подобається, ви ж знаєте,
пальчики догори, пишіть, що сподобалося, пишіть, що не сподобалося. Навіть більш цінно для мене є те, що вам не сподобалося, що ви хотіли побачити по-іншому, що хотіли б, може, змінити. Добре, є покльовочка. Ох, який лебідь гарний приплив. Красень. Диви, знову підходить під берег і починає пручатися. І лізти в оці от камиші. Камиші, траву. Та ну, давай, ні. Ходи сюди. Все одно ж підеш у водичку назад, не переживай. Опа, є. Пречудово. Так, а зараз прикол. Це густера. Це не лящ. Ох, і дурні покльовки сьогодні такі в гарному сенсі. Думав, в мене є нав'язані гачки здорові. Гачки є, але по віці по 30-40 см. Тому зараз треба перев'язати гачок. Чому? Тому що усі риби, яких я зловив, я з ні одної риби не витягнув гачок. Вони усі самі спали з гачка. Зараз змінив на інший гачок. Але він трішечки дрібний і я підозрюю, що коротше, не на ту рибу цей гачок. Тому зараз виберемо, що там є, і зв'яжемо. Да, вітер піднявся такий, що прямо його в баню. Але що, покльовка є, тільки що прямо. Але бачите, не засіклась. Хвилинку почекаємо. Гачок я зв'язав. Але поки що посидимо на цьому невеличкому, можливо, ще такі невеличкі екземпляри будуть покльовувати. І тому притримаємо гачок. Я вже підготував тут, за оцей поролончик підцепив. Тож чекаємо. Аби вітер сильніше не був, бо вітер рибачити, самі знаєте, це не кайф. Слухайте, попив чаю. І пішла покльовка прямо одразу після чаю. Дуже дивно, зазвичай як п'єш чай, вони йдуть. Але бачите, що цікаво, такий, типа, цик-цик-цик і тиша. Це не вітер був, не перекат, це 100%, бо такі чіткі покльовки були. Попробуємо, почекаємо. Хоча насправді я хотів зробити перезакид зараз, тому що там вже хвилини 4-5 стоїть. Ні, перезакидаємо. Нема сенсу чекати. Нема нічого. Так, погода з кожними 5-10 хвилин все гірше і гірше. Зараз вітер взагалі дує, воно. Це просто якийсь капець. Я вийшов, пішов трішки, пройшовся до сусіда, в нього вже є лящик також. Потихеньку клює, ловив він плюс-мінус так само. Я, до речі, переміряв зараз тут між колишками має 4 метри, там 7 і трошечки, тож ловимо десь на 29 метрі плюс-мінус. І сусід каже теж 27-28 метрів. Пробуємо. Потихеньку клює.
Якби я не був націлений прямо на крупну рибу, а просто чисто відпочивати, я б вже склався по такій погоді, поїхав би додому. Бо ну вітер капець. По такій погоді треба шапку, треба куртку. Але я не скаржусь, не думайте. Рибалка – це завжди відпочинок. Головне, щоб ще доща не було. А буде дощ, що підемо в машину сидіти. Сильно я не переживаю. Поки я відходив там до телефона, дивився, тут дивлюсь, вже клює. Бо було затища таке хвилин на 20, мабуть. Зараз щось подьоргує. Не знаю, мабуть, не вгадав. Ні, нема нічого. А я знову вирішив чаю попити. Ні, ну добре, хай клює. Бо без кльову сидіти теж не хочеться. Але щось дрібне, якщо є. Вітер піднявся і, кльов зник. Опачки. Ось такий невеличкий лящик. Але добре, що він клює. Бо якби не клювало взагалі, то було б не дуже. Поплив. Пока. На годиннику 10 година. Вітер не вщухає. Дує так, що капець просто. І кльов зник. Є вітер, нема кльову. Але при цьому й немає течії, як такої. Тобто воно там десь трошечки є, але можна сказати, що майже немає. Годівничку перейшов на трішки меншу, але все ті ж 80 грамів. Чому? Тому що крізь вітер дуже тяжко прокинути великою годівничкою. У нас ще є десь годинка часу, годинка-півтори. Тож пробуємо, міняємо наживки, міняємо довжину повідців. І будемо сподіватися, що це щось дасть. Бо, прямо дуже тихо. Знав би, що буде прямо аж настільки сильний вітер, то при такій погоді треба їхати на Барки. Це там, де ми були в низині. Це буквально ось рукою подати. Я ще й думав зранку туди поїхати, але так прикинув, що там ми вже були, а тут я давненько не був. Але бачите, як воно обернулося. Але не факт, що там клювало. Тому тут теж не вгадаєш. Що, наче була покльовка. Така прям чітка. Але слухайте, що зійшла? Не може бути. Ні, щось там є дрібненьке. Бо, бляха, вітер такий, що капець. О, ну і супер, що ти зійшла. Бо я не хотів тебе відчіпляти. Так, слухайте, погода все гірше і гірше, тож, я думаю, на сьогодні вистачить. Місце попробували, подивились, що тут є. І, думаю, приїдемо сюди просто наступним разом, коли погода буде трішки краща у плані вітру. Тому що і камеру здуває, тільки що штатив упав, і тут на столику все летить, і не хочеться, рибачити по такій погоді. Якщо вам сподобалося, з вас лайк. Якщо не сподобалось, обов'язково напишіть чому. В цілому, я думаю, рибалка вийшла досить таки непоганою. Рибка була, покльовки були. А якщо вони були, то значить рибалка вдалася. Усім пока-пока.